Отже, друзі, поки маленькі люди обговорюють інших людей, ми з вами зараз будемо робити маленький екскурс в історію. Я беру з собою це. Пішли з вами прогуляємося трошки. Це пальми біля казино Mandalay Bay. Це отак от воно виглядає, дуже-дуже велике. Це якби грузовий дворик. Я не знаю, вам чутно, мене сподіваюся, що чутно. Це грузовий дворик, куди привозять купу всього. Тут купа їжі, бо тут купа класнючих ресторанів. До речі, нашу весільну вечерю ми мали саме тут, тому що ми не могли знайти нічого відкритого більш-менш. І картинка у вас зараз повинна бути дуже чітка, бо я зарядив батарейку стабілізатора. Я зараз іду, і воно все одно знімає дуже чітко. А тут поруч у нас Макара Airport, тому будуть літати трошки літаки. І я хочу вам показати. Тут відбувся аукціон Лас-Вегас, він знаменитий різними конференціями, подіями, концертами. На жаль, це саме той, дивіться, бачите, Mandalay Bay. Тут є пісочний пляж, Topless, тобто там до 18 років не можна, чи до 21, здається, в Сполучених Штатах. Там дівчата ходять без бюстгальтерів. Дивіться на цей джип, а? Який класний. Як його зробили повністю. І що я вам хочу показати. Це саме тут була стрілянина, показую. Mandalay Bay, там далі є готель, з якого тут ідіот стріляв людей. Тут був аукціон, і дивіться, що тут напродавали. Дивіться. Оце за 32 тисячі доларів хтось взяв 27-го року трачок, який колись возив бензин. Бачите, ну, накидали в нього тут всі всякі, як завжди, тут були бідони. Тоді ще не було насосів. І все це бідонами там якось черпалося і продавалося. Дивіться, який клас. Цей продався за 32 тисячі доларів. Повністю реставрований, 30 проданий, 32K написано фломастером. Це мені людина сказала, що можна дізнатися, за скільки він продавався. Бачите, як його зробили. Може, не все абсолютно аутентичне, але в 27-му році отак от такі от трачки ворухали економіку Сполучених Штатів Америки. Бачите, да? Як він виглядає. Сподіваюсь, вам подобається. Ось сучасні машинки. Старовинна машинка. Здається, той джип теж. Той джип теж, я думаю, продався на аукціоні. Давайте подивимося на нього. Весь такий оброблений, бо в нього ліцензійні номери, тобто номерні знаки теж. Strong — це назва цього аукціону, як я розумію. Подивіться, будь ласка, як він зроблений. З домкратом яким. Це чисто оффроуд, чи це такий, що можна їхати на пригоди, шукати собі на одне місце, куди завгодно. Красавець. Це наш сучасний красавчик. Так, цей продався, не бачу за скільки. 68 тисяч доларів. Да, ну, що ви хочете? Красавчик. Так, ну, давайте знову подивимося. Бо тут такі прикольні штуки, що я хочу, щоб вони у нас, в мене на стрісі залишились. Дивіться. Дивіться на цього пупсика. Це Форд. Це Форд, дивіться, який він. Прикольний.
Він продався за 23 тисячі доларів 38-го року. Був реставрований директором, колишнім директором національного клубу раніших Фордів V8, тобто в яких мотор був 8-циліндровий. Ось подивіться, як реставрували. Які колесика тоненькі такі, такі смішнючі. Тоді не тягали вони такі важкі вантажі, тому все було, бачите. От він повністю, на нього або кузов можна ставити, або це так зване п'яте колесо, щоб він щось тягнув. Ну вони такі не дуже потужні. Ну клас, клас, бачите, куди заправляється. Таке щось таке, трошки як європейське, здається. Дверці можна відкрити, бачите, як він відкрить. Як іграшковий. Якийсь тут це відкривається, там двигун повинен бути. Прикольно. Запах такий, і як новим, запах нового, і запах старого одночасно, якось так цікаво. Все закривається, все працює, бачите? Класична яка краса. Який він? 38-й рік. Ну, а я приїхав забирати ось цього красення. Разом з його трейлером, це капець. Я не знаю, як його буду забирати, але зараз щось буду придумувати. Чому я взяв зараз камеру, щоб вам показати. Бачите, колись були трейлера коротенькі. Зараз я його замірю, скільки він довжини. Але я вже бачу, що він коротенький. Попереду він кругленький, щоб була, я так розумію, аеродинаміка якась. Баки такі смішні, маленькі. І одна вісь. Ну, як в європейських у вас і так є одна вісь. У нас тут дві осі. І все, коли відчіпляти трейлер, бачите, якісь коліщата тут, як раніше воно було. Для мене це все нове, незвичне. Двері є якісь бокові. Позаду теж не дві осі, а лише одна. Тобто можна сказати, що таких... Ну, він менше цей трейлер, тому він такі вантажі дуже не тягав. Так. Мені, до речі, сказали, що там внутрі є пиво. Но це ми потім розберемося. Просили, щоб я все не випивав. О. Ну і зараз ми з вами будемо розбиратися, що це за звір такий. Це GMC, General Motor Company, здається, White. White – це марка, якої вже немає. Вже вона не випускається. Так от він виглядає. Це 51-го року трак. Його хтось купив разом з трейлером за 15 тисяч. Шестициліндровий двигун. І продається лише з трейлером, бо трейлер – це фугав трейлер. Якби з ними йде. От такі справи. Ну давайте заглянемо, що там. Так, у мене є ключики. Так. Дивимося, що тут є. Таке все дуже простеньке. Так, це дудка. Бачите, ось ланцюжок прямо зі стелі. Якщо ми піднімемося, ми його побачимо. Так, що тут ще є? Якісь бумажки з аукціону. О, навіть... Так, я вибачаюсь, мене трошки прервали. І тут навіть є верх ногами картинки, як він виглядав. Ось він десь стояв. Давайте поставимо трейлер, бачите, який був. От. Це його. Бачите, яке воно було. Яке воно було. І...
давайте я знову вийду і ви подивитесь, яке воно стало. Прикольний апарат. Чесно кажучи, я хотів би взяти цей. Мені це дуже подобається. Я б молоко на ньому возив. Це, розумію, техніка була. Скло побили, зайшов в якийсь магазин, взяв скло пряме, да встав десь. Цей теж прикольний. Такі от справи, друзі. Ну добре, мені треба до роботи. Зараз я буду міряти цей трейлер і розробляти план. Бо, розумієте, чим відрізняється тут від там? Тут треба результат. Нам треба це, щоб з Лас-Вегаса потрапила Des Moines, Айова. За 1400 миль звідсіля, за 2000 миль воно повинно бути вже через 3 дні. Я думаю, що воно буде. Добре, дякую за увагу і до наступної зустрічі.